анонсували відповідь Росії за проліт ракети над територією країни та демарш посла. Міністерство закордонних справ Польщі викликало російського посла Сергія Андрієва через проліт ракети, випущеної проти України. Однак дипломат проігнорував запрошення до відомства. І це не перший випадок, коли власне доводиться мати справу із порушенням як закону, так і міжнародних стандартів, заявив власне віце-прем'єр Польщі і міністр оборони Владислав Косиняк-Камиш. Він зазначив, що польська влада ухвалить подальші рішення у зв'язку із поведінкою Андрієва. Далі пряма мова. Ми перебуваємо у постійному контакті з міністром закордонних справ, прем'єр-міністром, президентом і управлінням національної безпеки. Це мають бути узгоджені рішення спільноти, тому що це відповідь усієї польської держави. Косиняк-Камиш також підкреслив, що наступних кроків можна очікувати найближчими днями. На його думку, рішення посла було абсолютно неправильним. Це вираз неповаги і, як каже міністр оборони Польщі, ми не можемо ставитися до цього байдуже. Так, він прокоментував слова кремлівського дипломата, який пояснив, що йому не було надано начебто доказів появи російської ракети у повітряному просторі Польщі. Ну і у польському МЗС уже заявили, що НАТО розглядає можливість збиття ракет на підльоті до кордонів Альянсу. У НАТО не виключають можливість збивати російські ракети, коли вони підлітають до повітряного простору країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, оскільки там дуже серйозно сприймають погрози глави Кремля Путіна. Зокрема, заявив про таке заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Він визнав, що розглядається питання про збиття ракет, які летять у бік території Північно-Атлантичного альянсу. У рамках НАТО, за його словами, аналізуються зараз різні концепції, зокрема, щоб такі ракети були збиті, коли вони знаходяться дуже близько до кордону НАТО. Але це мало б відбуватися за згодою української сторони та з урахуванням міжнародних наслідків. Тоді ракети НАТО вражали б російські ракети поза територією дії договору Альянсу, зазначив дипломат. За його словами, не може бути так, щоб агресор щоразу нав'язував нам якісь правила. Навпаки, він має звикнути до того, що сторона НАТО, сторона демократичних країн ЄС почнуть задавати певний тон, коли йдеться про вирішення конфлікту в Україні. Ну і там він також додав, заступник міністра закордонних справ Польщі, що вони дуже серйозно сприймають погрози Путіна, бо російський диктатор показав, що здатен на все. Ігор Рейтерович, політолог, зараз приєднується до нас в ефірі. З ними будемо далі аналізувати ці заяви. Пане Ігоре, вітаю вас, доброго вечора. Вітаю. А що змінилось, на ваш погляд? Чому в НАТО, схоже, всерйоз задумались над тим, аби почати збивати російські ракети? Я думаю, тут ключова причина в тому, що є розуміння, що ці провокації не припиняться. І, відповідно, Російська Федерація надалі буде випробовувати терпіння країн Альянсу. Робити все це більш нахабніше, демонстративніше, відвертіше. І сподіваючись, що жодної якоїсь реакції, ну, більш-менш такої, знаєте, адекватної, серйозної, з боку цих країн не буде. От просто історія з Польщею, вона насправді стала певним тригером, я думаю, для багатьох європейських країн. І сподіваюся, що стане тригером для Польщі в тому числі. Тому що, ну, по-перше, це не перший заліт цих ракет на територію цієї країни, це раз. А по-друге, подальша історія, пов'язана безпосередньо з послом, ну, вона продемонструвала всю нахабність поведінки Російської Федерації. І зрозуміло, що на це якимось чином треба було реагувати. І реагувати, ну, більш жорсткіше. Тому зроблять такі вже зараз заяви, ну, попереджаючи десь Російську Федерацію, сподіваючись, що вона не буде йти на якусь там ескалацію, не буде випробовувати терпіння. Хоча якби збили ще, не знаю, там в тому році чи в позатому році, то у Росії, мабуть, би бажання це робити відпало відразу. А оскільки поки що прецеденту не було, ну от зробили такі заяви, але дивіться, чим більше таких заяв, тим вище, відповідно, піднімаються ставки, і після заяв, ну, повинні будуть послідувати певні дії. І якщо цих дій не буде, ну, Росія тоді обнагліє остаточно. Тому будемо сподіватися, що це не просто емоційні заяви, а це дійсно результат якихось там закритих перемовин між цими країнами і прийняття такого неформального рішення, що да, наступний раз залетять, зіб'ємо і будемо тиснути потім на Російську Федерацію.